Суд виніс вирок російському військовослужбовцю, який катував, знущався та грабував сім'ю у Лукашівці на Чернігівщині. Злочинцем виявився громадянин РФ, уродженець Іркутської області. Він входить до складу батальйону 74-ї мотострілецької бригади, що дислокується в Кемеровській області РФ, повідомляють в управлінні СБУ Чернігівській області. Слідством встановлено, що він разом з іншими військовими РФ у березні 2022 року вдерся до оселі подружжя, яке виховує трьох неповнолітніх дітей, один з яких має інвалідність, вимагаючи інформацію про місце знаходження військовослужбовців Збройних сил України. Рашисти погрожували розстрілом, приставляючи пістолет до голови чоловіка, били його прикладом автомата, лякали відрубати сокирою пальці рук. Навіть погрожували кинути гранату у погреб, де переховувалася дружина з дітьми. Знущання повторювалися декілька днів. Під час цього орки обшукали будинок та винесли все цінне, навіть дитячий одяг. Жорстоке та нелюдське поводження загарбника з сім'єю підтверджено показаннями свідків та потерпілих, які впізнали воєнного злочинця за фотографіями, йдеться в повідомленні СБУ. Суд визнав злочинця винним в порушенні законів та звичаїв війни. У порядку спеціального досудового розгляду йому винесено вирок у вигляді 12 років позбавлення волі. Строк відбування покарання засудженому рахуватиметься з моменту його фактичного затримання.